Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай. Триває ранковий ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо ще більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і щоразу ми запрошуємо вас до голосування на сайті radio.nv.ua. Сьогоднішнє запитання таке: а якої ви думки про вже майже екс-прем'єрку Юлію Свириденко? Варіант номер 1 – вона молодець, все робила правильно, мали би залишити на посаді. Варіант номер 2 – погано працювала, давно треба було відправляти у відставку. Ну і варіант номер 3 – не маю власної думки або не зрозуміло, що саме вона робила. Голосуйте на сайті radio.nv.ua. Ми ж говоримо про технології. Зараз з нами на зв'язку директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил Збройних сил України в резерві Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю в ефірі. Слава Україні! Слава, всім доброго ранку. Слухайте, ми з вами неодноразово говорили про системи комплексного захисту території України. Ну і от чергове попередження від радника міністра оборони Сергія Безкреснова. Він же Флеш. Що він пише? Треба готуватися до того, що рашисти атакуватимуть на глибину 100 кілометрів. Усе, що можливо. АЗС, поштові відділення, будь-які склади, підприємства, бази будівельної та сільськогосподарської техніки, об'єкти залізниці і таке інше, і таке інше. Навіть електропідстанції, не лише великої потужності. 100-кілометрова отака зона ураження російськими дронами. Це щось подібне до того, як сили безпілотних систем та інші компоненти Сил оборони України вирізають логістику на півдні, на окупованій частині півдня України. Але от про цей системний захист, я думаю, що коли вже про нього отак активно говорять у публічному просторі, то, напевно, має бути якесь розуміння, а що з цим робити. Ну, давайте почнемо з того, що насправді після того, що ми влаштували Чорнобаївку в Азовському морі, відповідно, треба казати про те, що ворог буде шукати зараз можливості якомога більше завдавати шкоди навіть цивільному населенню. Знов таки, ну він в принципі це і робить. Давайте от сьогодні вранку був прильот ракет по автобусному вокзалу в Одесі. Відповідно, наслідки, які розумієте. Тому тут треба готуватися до того, що ворог насправді буде збільшувати кілзони, намагатиметься максимально застосовувати усі види свого озброєння для того, щоб вражати навіть ті ж самі бензоколонки, як він це і робить. З нашого боку потрібно повертатися до питання створення щільної системи захисту за рахунок засобів радіоелектронної боротьби, за рахунок засобів радіоелектронної розвідки і інших пасивних або активних радарів, які б дозволили нам виявляти будь-яку загрозу, відповідно протидіяти проти неї. За рахунок розуміння, що це, наприклад, керований дрон, відповідно працюємо з засобами радіоелектронної боротьби. Якщо це не керований дрон, а дрон зі штучним інтелектом, як є дрони V2U, які використовують, наприклад, штучний інтелект і для навігації, і для наведення, відповідно треба відпрацьовувати вже дронами-перехоплювачами. Тому насправді давайте почнемо з того, що з 23-го року ми про це активно розмовляємо. Ми кажемо про застосування дронів, які б автоматично перехоплювали. Ми кажемо про таку розлогу систему. Частково з'явилася система Покрова, але вона відповідно після зміни керівництва відійшла з любов до цієї системи. Відповідно, треба казати про те, що нам треба суттєво збільшувати можливості захисту своєї території. І у нас достатньо українських компаній, які виробляють засоби радіоелектронної боротьби, як тактичного, так і стратегічного рівня. Так само і інших елементів, які би могли би закуповувати навіть міські ради. Тому що знов-таки давайте повернемось до того питання. Не дарма Україна зробила законодавство, яке дозволяє створювати власне приватні компанії щодо ППО. Відповідно, цим компаніям надається пріоритет щодо закриття певних об'єктів або навіть міст. Тому, відповідно, якщо казати про таку можливість, то є компанії українські, які навіть пропонують закриту екосистему з системами захисту від будь-яких дронів. Відповідно, і треба закуповувати, працювати над захистом. Треба вже працювати над цим і, мабуть, бізнесу включатися, бізнесу створювати ініціативи, які будуть спонукати там доєднуватися до цих груп протиповітряної оборони, допомагати захищати місця.
Так, давайте тоді про іншу таку, ну умовно кажучи, новелу, яку використовують росіяни. Останнім часом поновили обстріли наземних цілей. Вони з використанням ракет С-300 і С-400. Вважається, що і коли пару днів тому по Києву прилітало, то там теж були ракети С-400 модифіковані для ударів по землі. А чому тут не іскандери? Чи як ви це бачите? Оскільки, я так розумію, що ППО, і самі системи С-400 це не те, чим, точніше, навіть ракети до них, це не те, чим Росія буде розкидатися так просто бездумно. Давайте почнемо з того, що Росія є накопичена кількість. Відповідно, будь-які ракети мають свій термін придатності. Відповідно, треба казати про те, що ворог застосовує вже ті ракети, які, скоріш за все, термін придатності підходить до кінця. Вони їх модернізують під можливість застосування по наземним точкам. Відповідно, відпрацьовують. Знов таки, давайте зауважимо, що це дозволяє їм бути одразу ж непоміченим ці пуски, тому що вони умовно можуть бути розгорнуті системи протиповітряної оборони, які, начебто, працюють для перехоплення атак наших дронів. Відповідно, одна із пускових установок може бути задіяна для нанесення ударів. Тому я би казав про те, що це міра, яка дозволяє росіянам, в принципі, використовувати старі запаси С-300 або С-400, які вже по своїм термінам придатності потребують утилізації. Давайте пригадаємо, що утилізація дуже дороге задоволення. Застосовувати їх в якості системи протиповітряної оборони вони можуть бути неефективні, можуть бути не можуть навіть не влучати і не перехоплювати повітряні цілі. Давайте згадаємо, що останні випадки застосування, наприклад, неліквідних ракет до панциря призводило до втрат серед влучання в будинки цивільні і так далі. Тому тут я би казав про те, що ворог просто знайшов для себе правильне рішення щодо застосування їх по території України. Щодо безпосередньо іскандерів, то давайте пригадаємо удари по Воткінському заводу, давайте пригадаємо удари по Сталінграду, що призвело до втрати можливості ремонтувати, обслуговувати пускові установки і системи загрузки таких ракет. Відповідно, ворог зараз буде намагатися економити ресурс даних засобів, і йому все ж таки потрібен час для того, щоб накопичити для масованих обстрілів. Тому через 3 дні, через 2 дні вночі по 4 ракети С-400 можуть бути використані з боку ворога. Але ж навтаки, давайте пригадаємо, що практично щоденна прифронтова прикордонна зона з Російською Федерацією страждає від обстрілів кабами, ракетами Х-69, різноманітними дронами і іншими засобами ураження. Так, і про нічні результати роботи сил безпілотних систем, а точніше ширше Сил оборони України, Москва і Підмосков'я. Мер Москви заявив про збиття на підльотах десь там понад 350 безпілотників, у безпосередній близькості і в Підмосков'ї, як вони кажуть, збито понад 50 дронів. І російська ППО дійсно працювала по житловій забудові, тому що є чіткі навіть відео підтвердження, як це було, до речі, і в Ленінградському нафтовому чи якому там, в порту. Відповідно, там же ж теж була історія, коли панцир вистрілив і, власне, влучив у житловий будинок. Зараз подібне ми бачимо у Підмосков'ї, плюс додатково прикурили ще одну нафтобазу, нафтобаза Михайлівська у Ставропольському краї. Попереднього разу сусідню нафтобазу, буквально там через кілька сотень метрів, атакували 9 числа, тобто 4 дні тому. Сьогодні прилетіло туди. А що такого? Це теж оце питання застарілості чи неефективності систем ППО, якщо вони настільки часто влучають по забудові? Знов таки, тут комплекс питання, тому що ж панцир, хоч і створювався для перехоплення безпілотників, але давайте нагадаємо, що коли його вводили до експлуатації, російські інженери обгортали дрони фольгою для того, щоб вони краще світилися і, відповідно, ракети могли працювати. Тому там, починаючи від неліквідних ракет і закінчуючи самою системою, що вона частково все ж таки не вдосконала для перехоплення малих дронів. Але водночас давайте зауважимо, що є певний скепсис стосовно того, що скільки дронів випустили ми по Москві і скільки не долетіло, але водночас чомусь люди не рахують, скільки ворог використав ракет для панцирів, ракет для С-300 і для інших систем протиповітряної оборони для того, щоб зупинити цю навалу.
Відповідно, це теж математика війни, і ми розуміємо, що вартість одної ракети «Інтерцептор» у російської набагато дорожча за дрони, які ми використовуємо для повітряного нападу. Тому я би казав про те, що це теж є окремим питанням щодо навантаження. Відповідно, це зменшення можливості ворога щодо забезпечення закриття повітряного простору, тобто навантаження самої системи протиповітряної оборони ворога. Так, ну і про інтерцептори для Петріотів. Вчора з'явилася там шикарна новина, що Польща передає Україні 5 перехоплювачів для ПАК-3. Зі Штатами є домовленість про замовлення 50. Чи правильно я розумію, що навряд чи з сьогодні на учора, але принаймні в якійсь перспективі у нас стане хоч трошечки більше захисту. Хоча там цифри 5 і там загалом 50 незрозуміло коли. Це завжди ми з таким трохи з сумною іронією чуємо такі числа. Це вкотре доказує про те, що треба будувати свою систему захисту. До речі, на цьому тижні будуть гарні новини стосовно цього, але ж знов-таки давайте повернемось до того, що Сполучені Штати не можуть розігнати обсяги виробництва. Так, Сполучені Штати пообіцяли надати Україні ліцензію на виробництво Петріотів, але ж знов-таки давайте повернемося до того, що Сполучені Штати не розглядають окремо Україну, розглядається низка європейських держав, які вже отримали ліцензію. Там є і Польща безпосередньо, тому що Польща займається випуском пускових установок для Петріотів. Відповідно, деяких ще елементів для ракет. Відповідно, треба казати про те, що саме в такий принцип Сполучені Штати хочуть масштабувати обсяги виробництва ракет з 650 ракет на рік до 2000 ракет на рік до 2030 року. Тобто ми розуміємо, що це у них кінцевий час реалізації цього питання 2030 рік, коли вони хочуть випускати 2000 ракет Петріотів ПАК-3 на рік. Але ж знов-таки давайте згадаємо цифри використаних ракет, наприклад, під час війни на Близькому Сході. Давайте згадаємо кількість ракет, які використовуються з боку ворога щомісячно по території України. Розуміємо, що 2000 – це теж недостатньо для загальної ситуації у світі. Тому треба казати про створення власної системи. Хоча ж таки розгортання обсягів виробництва по американській ліцензії на території Європи в низки країн, це одразу вже показує на те, що Сполучені Штати все ж таки стурбовані тим, що Європа хоче створити власну систему протиповітряної оборони, протиракетної оборони, точніше, з застосуванням практично своїх систем, які дозволять, наприклад, перехоплювати балістику. В принципі, в Європі є країни, які не експлуатанти Петріотів, тому що вони експлуатанти, наприклад, систем САМТІ, та ж сама Італія, але відповідно треба казати про те, що поява в Європі ключового рішення щодо створення власної системи протиракетного захисту, яка не буде залежати від Сполучених Штатів, а буде виключно за рахунок об'єднання зусиль європейських. Тобто ми кажемо про європейські компанії на кшталт Таліс, на кшталт тих же самих САБів і так далі. Це показує на те, що Європа вже йде правильним шляхом і хоче все ж таки бути незалежним від Сполучених Штатів. Водночас Сполучені Штати реагують на це і відповідно хочуть одразу ж запропонувати і ліцензію, і розширити можливості виробництва ПАК-3 на території Європи, що вказує в принципі занепокоєння Сполучених Штатів. Так, слухайте, хотів з вами, це, знаєте, такий трошки спін-офф, але він мені дуже сподобався. Напередодні оприлюднили відео, яке спочатку деякі навіть подивилися, та ні, це якийсь штучний інтелект. Значить, що там на цьому відео? Експеримент російської мобільної вогневої групи. Вони поставили на якийсь прицеп авіаційний кулемет, який називається ЯКБ-12І-7. І ось пілот, значить, армійської авіації Василь Мулик пише наступне. Експеримент виявився невдалим, бо за результатами експерименту жоден росіянин не загинув. Але що він описує? Що нашим хлопакам, я зараз дослівно цитую, така ідея в голову приходила ще восени 2023 року. Як приладнати оцей ЯКБ-12І-7 на пікап і валити по шахедах. Але наші хлопаки виявилися розумнішими і спершу прийшли до тих, кому цей звір знайомий. Прийшли до нас. А що таке цей кулемет? Чотирьохствольний, стоїть на деяких модифікаціях Мі-24,
Ну і використовуються в підвісних гондолах, теж до гелікоптерів, власне, в складі універсальної вертолітної гондоли. Шалена скорострільність і неймовірна віддача. А вони встановили цю зброю на поворотну ручну турель. Ну і що там на відео, як тільки один з цих бійців починає стріляти, кулемет з шаленою швидкістю починає розкручувати, його просто викидує за борт цього причепа. Дуже цікава штука, але що це за кулібінство? Чи це такий просто, я не знаю, одиничний екземпляр, який цікавий тільки, щоб посміхнутися? Ну, давайте почнемо з того, що треба вчити фізику і розуміти, що коли ти ставиш зі зміщенням вісь ствола, то відповідно у тебе буде така реакція, коли у тебе є віддача у 1400 кілограм сил. Тобто ми розуміємо, що це шалена віддача, і відповідно зробилась така карусель, яка, на жаль, не забрала з собою інструктора, який перевіряв, як це працює. Знов таки, на такі експерименти можна робити, але відповідно треба розуміти наслідки і робити такі системи автоматичними на більш тяжкому шасі. Так, ну що ж, тут посміхнулися, а тепер, власне, до подій цього минулого і цього вже тижня. Сьогодні зранку теж понад десяток повідомляється уражених російських кораблів. Загалом число перевалило за 100. Це уражені судна в Азовському морі, в Керченській протоці. Тепер уже закупорився оцей канал Волга-Дон. В основному в гирлі Дону накопичуються російські кораблі. І ми навіть обговорювали, власне, з флотськими експертами про те, а чому, власне, не топити. Пояснили, що це економічно навіть вигідно вразити ходову рубку, вразити капітанський місток, надбудову системи управління кораблем, а потім росіяни нехай місяцями чи, може, і роками займаються ремонтом цих штук. Але, настільки серйозна кількість і волання російських зет-блогерів, а десь Чорноморський флот, наприклад, або якісь інші системи, які могли би захищати ці судна в Азовському морі, цього геть не видно. Азовська операція, як ви її оцінюєте і що про неї думаєте? Давайте почнемо з того, що цивільним російським громадянам, які пересікають Керченський міст, дозволено вести лише 200 літрів будь-якої рідких матеріалів. Відповідно, тут треба казати про те, що ми розуміємо, наскільки росіяни бояться за Керченський міст і, відповідно, не використовують його активно для перевезення пального або будь-яких вибухових елементів. Тому що розуміють, якщо буде ураження цього потягу нашими ударними системами, відповідно, мост прийде до непотребу і не можна буде його використовувати взагалі. Якщо казати про ці сухогрузи, танкери, які ворог використовує, близько 90 кораблів, давайте повернемося до того, що це близько 220 мільйонів літрів пального могли перевозити танкери і порядка 450 тонн сухого грузу, тобто це будь-яке озброєння, будь-які там техніка тяжка, яка потрібна ворогу для проведення бойових дій. Відповідно, сухий коридор зупиняється за рахунок того, що ми знищуємо основні елементи керування цими кораблями. Відповідно, треба казати про те, що відбувається не забруднення навколишнього середовища за рахунок влучання, наприклад, там в саме паливо-мастильний матеріал або будь-що завгодно, що не знаходиться на кораблі, а безпосередньо зупиняється рух корабля. Тому тут я би казав про те, що шалена операція, і ворогу зараз складно буде забезпечувати Крим будь-якими можливостями. Вони зараз повертаються до спроби робити ешелони з Червоного Хреста білими машинами, завозити якісь потрібні собі речі в Крим. Але ж навтаки треба розуміти, що це створює суттєві проблеми ворогу щодо забезпечення південного групування військ з боку Криму. І, в принципі, давайте пригадаємо, що окрім Азовського моря взяти під контроль і деякі траси навіть на території Російської Федерації, що не дозволяє робити логістику. Тому, в принципі,
ворогу стає дедалі складніше. Але ж знов-таки це не питання того, що завтра ворог Завтра війна зупиниться. Почне зупинитися, або це скаже... тільки початок, або процитуємо росіян, ми ще навіть не починали. Дуже дякую за розмову. Директор з розвитку оборонного підприємства, офіцер повітряних сил Збройних сил України в резерві Анатолій Храпчинський був з нами на зв'язку. Шановні, зараз зробимо коротку паузу, далі у нас новини, ну і далі продовжимо ранковий ефір. Підтримай тих, хто тримає ефір. Одна підписка і незалежна журналістика триває. Долучайтеся до спільноти за посиланням під відео. Радіо НВ. Ми пояснимо все.